У Німеччині знайшли тіло дев'ятирічної українки, яка зникла більше тижня тому. За даними ведення Більд Німецька поліція на брифінгу підтвердила, що тіло, яке знайшли 11 червня у лісі біля міста Дебель Саксонія, належить зниклій українській дівчинці Валерії. За даними поліції, мертву дитину знайшли недалеко від лісових стежок у підліску на пересіченій місцевості. Підозрюваних і арештів поки що немає. Після розслідування і розтину поліція не знайшла доказів того, що дівчина стала жертвою сексуального злочину. Нагадаємо, дев'ятирічна Валерія зникла 3 червня. Вона вийшла з дому, щоб сісти на автобус до школи, але так там і не з'явилась. У школі не забили на сполох через її відсутність. Тому мама дівчинки помітила зникнення доньки лише ввечері і повідомила поліцію близько 6.30 того ж дня.